Тренуються та оздоровлюються. Поблизу Кам'янського вперше відкрили спортивний дитячий табір. В ньому займається півсотні юних дзюдоїстів, вихованців спортивних шкіл міста. На свіжому повітрі юнаки, дівчата двічі на день вдосконалюють майстерність під керівництвом досвідчених тренерів. Як сонце і вода стали кращими друзями дітлахів. Далі в нашому сюжеті. Дванадцятирічний Влад разом із друзями катається на каруселі. Юного дзюдоїста переповнюють емоції. Каже, усе кайфово. Дуже весело. Я дуже рада, що з'явилася така можливість повеселитися з друзями, потренуватися в лагері. А ось Влад вже у кімоно на тренуванні. Виконує китки, вдосконалює технічні елементи. Потім усе це знадобиться на змаганнях, розповідає спортсмен. Сьогодні ми отримали броски. Отрабатываю технику и физическую, и потом физическую подготовку на трониках. Больше всего использую прием через спину с локтем. Еще использую потечки. Так проходить звичайне тренування у спортивному дитячому таборі, який базується в селі Курилівка близь Кам'янського. А зам дзюдо дітлахів навчає коуч Станіслав Харченко. Все, работаємо. Збоку починаємо атаку. Ногу вперед не виставляємо. Матвій, швидше назад перешагивай. Раз і вже освободив ногу для підсечки. Тренер ділиться. Влітку потрібно закласти фундамент фізичної підготовки. Задача стоїть за літо укріпити ребят фізично, тому упор робиться на фізподготовку. Ну і немножко не забуваємо нашу основну роботу – це прийоми і вивчення боротьби дзюдо. Після насиченого тренування необхідно і як слід підтримати сили. На дітлахів чекає смачний обід. Всім приємного апетиту! Такий спортивний дитячий табор поблизу Кам'янського цьогоріч організували вперше завдяки ініціативі міської федерації дзюдо. В цьому році ми відкриваємо перший раз дитячий спортивний лагер. Сподіваємося, що пройде все успішно. Наша ціль – чтобы детки набрали здоровья перед школой. Я считаю, что это вообще замечательное мероприятие, потому что, во-первых, нахождение на воздухе, во-вторых, это, опять же повторюсь, это будет подготовка к спортивному сезону. Они как-то более организовываются, дисциплина у них после лета дисциплинируется больше. У спортивному таборі оздоровлюються та тренуються 50 юних дзюдоїстів, вихованців Кам'янської ДЮСШ номер 4 та ДЮСШ із дзюдо Дніпропетровської облради. Детки будут отдыхать в лагере, находиться они будут здесь с утра и до вечера. Они здесь будут развлекаться, будут тренироваться, будут купаться. Спортивний табір триватиме 5 днів, двічі на день за розкладом тренування. Дзюдо, футбол, волейбол, шахи та багато іншого. А ще водні процедури. Пляж і річка Дніпро поруч. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».